все. Деніс Герман у нас на дистанції одразу. Кидається за неї Ханна Еберх, одна із двох сестричок. До речі, одразу забігаючи наперед, скажу, що Ельвіра Еберх сьогодні на дистанцію не вийде. Так само сьогодні ми не побачимо ще Укалик Астріс Леттемарк. В неї був 57-й стартовий номер. Вона сьогодні також цю гонку пропускає. Тож, як ми бачимо, не всі сьогодні в нас на дистанції. На кого ще звертаємо свою увагу? Юні Арнекльойд, 12-й стартовий номер, 13-й Ліза Тереза Хаузер. Далі 14-й на відстані 1 хвилини 11 секунд Інгрід Ландмарк Тандревольд. Клоше Вальє 15-та. Далі Ханна Кебінгер 17-та. Тереза Воборнікова, представниця Чехії, 18-та. Доротея Вірер, яку нам дуже активно демонстрували ще перед початком офіційної трансляції, як вона розминалася, як вона готувалася до цієї гонки. Ну і Аїта Гаспарін, одна з трьох швейцарських сестричок, під 20-м стартовим номером вийде на дистанцію. Ще раз нагадаю, що першою з українок Юлія Джима вийде на старт. В неї 29-й стартовий номер. Визначаємо тут взагалі дуже серйозну конкуренцію, всі сконцентровані, всі готувалися до цього старту, всі розуміють, яка відповідальність покладена на їхні плечі.